Сьогодні у міській раді презентували концепцію індустріального парку Полтави. Облаштувати його планують біля Затуринського промвузла. Для цього виділили земельну ділянку площею 40 гектарів. При розробці враховували досвід запуску індустріальних парків Вінниці, розповів начальник відділу урбаністики комунальної установи «Інститут розвитку міста» Олександр Почененко. Індустріальний парк – це комплекс будівель, споруд, інженерної транспортної інфраструктури, який надає можливості для приватних бізнесів, виробництва. Відповідно до презентованої концепції, цей індустріальний парк орієнтований на підприємців-переробників сировини, виробників добрив, будматеріалів та гофрокартону, машинобудівельників, науковців та фахівців логістики та сервісного обслуговування. Таким чином підготують близько 3000 робочих місць, говорить Олександр Почененко. В рамках концепції експерти вирахували, що умовно через 5 років після початку функціонування індустріального парку він зможе приносити в місцевий бюджет дохід в розмірі 1 мільярду гривень. Для проєкту залучатимуть гроші від інвесторів та з бюджету громади. Самі ж учасники матимуть деякі пільги. На податок на землю та нерухомість, звільнення від податку на нерухомість за будівлі промислового призначення. Повна або часткова компенсація процентної ставки за кредитами на комунікації та обладнання. Те, що дасть можливість розглянути нашу територіальну громаду, в тому числі і релокованому бізнесу, або вірніше тому бізнесу, який потребує релокації. У нас 50 бізнес-учасників, і ми активно займаємося тим, що розвиваємо наших учасників, наш лозунг «Разом швидше», тобто щоб наші учасники разом росли швидше в бізнесі, масштабувалися. Тому дуже цікава ідея. За словами Катерини Ямщикової, депутати під час останньої сесії дозволили запустити процес підготовки та реєстрації парку. Нині очікують на документи від управління капітального будівництва про оформлення земельної ділянки. Після цього ж, відповідно, ми маємо їх прийняти, ці документи, маємо проголосувати проєктом рішення про самостворення. Після цього пакет документів буде направлятися до реєстрації в вищі органи управлінські нашої держави. За словами Катерини Ямщикової, якщо відповідні управління підготують документи, то питання індустріального парку розглянуть на наступній сесії. Після його реєстрації через конкурс оберуть керівну компанію, яка займатиметься вибором учасників та наповненням парку. Світлана Мостепан та Анатолій Кикот. Суспільне. Новини Полтава.